Російські війська били по містах Слов'янськ, Бахмут, Авдіївка, Залізне, Турецьк, Красногорівка, Курахове. На Донецькому напрямку російські окупанти продовжують артилерійські обстріли по всій лінії зіткнення. На Лиманському напрямку ворог обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Ярова, Щурове, Старий Караван і Райгородок. Проводив штурмові дії поблизу Студенка. Бойові дії тривають. Внаслідок ворожих обстрілів було пошкоджено будівлю Центру безпеки громадян у Святогірську. А це кадри із курортного селища Щурове, яке розташоване за 20 кілометрів від лиману. У громадах області продовжується евакуація людей. Щурівська громада, так, ситуація напружена, обстріли є, тому евакуацію проводимо. По всьому району, якщо відповідати за увесь район, то з 220 тисяч населення залишилось приблизно 90. Із Краматорська евакуювалось близько 70% населення. 30-35, які залишаються, це здебільшого 70%. Це люди похилого віку. Ну, взагалі чисельність, яка залишається в місті, десь 65-70 тисяч з 210-215 тисяч, які мали на початок повномасштабного вторгнення. Поліцейські продовжують доставляти гуманітарні вантажі у населені пункти, які обстрілює російська армія. Незважаючи на обстріли і канонаду, все одно місцеві продовжують своє життя, незважаючи на такі от знищені будівлі і понівечені життя українців. Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» доставив медикаменти до лікарні у Красногорівку. Лікарства, не знаєте, немножко починають налажуватися, в аптеки кое-какі починають уже возвращатися. Ну, це фармацевти, в общем-то, так люди іщуть. Білі заказують через нову почту, через родственників. Допомагають із доставкою гуманітарних вантажів і працівники ДСНС. Так, рятувальники Слов'янського гарнізону доставили та роздали гігієнічні та харчові набори, медикаменти та воду загальною вагою більше 200 кілограмів населенню міста Святогірськ. Вікторія Левчук, новини на Суспільному, Донбас.